Художники, мистецтвознавці та представники громадськості проти призначення нового директора Хмельницького обласного художнього музею Ольги Долінської. Кажуть, жінка не професіонал цієї справи. За плечима має диплом диктора телебачення, щоправда, закінчила й магістратуру державної служби. Її роботи у мистецькій сфері ніхто не бачив. Тоді як поки що діючий директор обласного художнього музею Лариса Чернова більше 20 років пропрацювала у творчій індустрії. Вона могла організувати колектив таким чином, що розробити фестивалі, арт-колажі, якісь акції, які були не тільки для в стінах самого музею, але і поза ним, і зібрати величезну, так би мовити, аудиторію, яка є постійні, так би мовити, прихильники музею, які весь час збираються тут. З Ларисою працюємо давно. І я рахую, що це настільки вихована, інтелігентна, розумна людина. Це настояще, як би сказати, лице нашого музею. І тут раптом гарна дійсна дівчина, але її ніхто ніде не бачив, ми її не знаємо. Покажіться, будь ласка, зробіть якусь реальну справу і тоді претендуйте на таку високу посаду. Активісти та митці написали звернення до голови обласної ради Михайла Загородного та депутатських комісій, де вказали, чому вони проти подібних призначень. В конкурсі перемогла колишній прес-секретар одіозного голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи Ольга Долінська-Юрчук. І відбулося це завдяки старанням іншої посадової особи часів злочинної влади, кандидата в депутати від партії регіонів, з певних зрозумілих для нас причин нелюстрованої свого часу начальника обласного управління культури Ірини Трунової. Саме вона шляхом неформального впливу на членів комісії, здебільшого підлеглих їй по роботі, змогла просунути на посаду одну із своїх кандидатур – Ольгу Долінську. Конкурс на заміщення посади директора Хмельницького обласного художнього музею відбувся 8 червня. На місце претендували троє. Це Ігор Петраш, який колись керував цим комунальним закладом, Лариса Чернова, діючий директор, та Ольга Долінська, головний спеціаліст управління культури ОДА. Обирала кращого спеціально створена комісія. Спочатку ми розглядали їх текстові там біографії, мотиваційні листи і все так далі, рекомендаційні листи – це на першому засіданні. А на другому засіданні розглядали вже саме, кожен кандидат представляв свою програму дії на рік і на 5 років. Розглядається креативність ідей, розглядається навіть манера подачі. Директор має бути менеджером, перш за все, і тому це також враховувало членами журі. Визначалися із кращою кандидатурою таємним голосуванням. На третьому місці з результатом в один голос опинився Ігор Петраш. Лариса Чернова отримала 2 голоси, решта, а це 6 членів комісії, підтримали Ольгу Долінську. І хоч у мистецьких колах жінка не надто відома, зате добре знана у владних. З 2010 року її можна було побачити поряд із одіозним Василем Ядухою, на той час головою Хмельницької облдержадміністрації. Ольга Долінська була його радником, а ще, як зазначає у своїй біографії, заступником начальника відділу забезпечення діяльності керівництва апарату ОДА. Людина непублічна, писала на офіційний сайт облдержадміністрації про діяльність Василя Ядухи і для самого екс-губернатора. Та вже у 2014-му, коли владу від Бога майданівці зі сльозогінним газом та бійками повикидали з крісел, Ольга Долінська перевелася працювати в обласне управління культури, національностей, релігій та туризму на посаду головного спеціаліста, де працює і досі. Запевняє, у неї за плечима достатньо досвіду і вмінь, аби перетворити художній музей з класичного в інноваційний. На меті нові програми, освітні програми для дітей. Це така програма, як музей для дітей. Музей відкритий для молоді. Планую зробити нові проекти співпраці з людьми, які мають обмеження в руці з обмеженими можливостями. Це спеціальні конкурси. Також планую започаткувати новий, такий, на мою думку, цікавий проект. Це народна картина, де кожен відвідувач може долучитися до створення такого маленького шедевру. Активісти запевняють, що Ольгу Долінську просунула на посаду її нинішня керівниця, давня колега Ірина Трунова. Якраз вона свого часу балотувалася у депутатство від партії регіонів, була серед її членів і неодноразово з'являлася на партійних мітингах у перших рядах. У 2014 році Ірину Трунову за зв'язки із регіоналами неодноразово хотіли люструвати. Викликали на раду Майдану, де під крики «Ганьба» намагалися змусити написати заяву на звільнення. Однак не вдалося. Ірина Трунова і досі на посаді. Ба більше, має документ про те, що люстрована і відкидає будь-які звинувачення щодо сприяння своїй колезі Ользі Долінській у перемозі. Керівники державних та комунальних музеїв призначаються на посаду шляхом укладання з ними контракту на 5 років за результатами конкурсу.
Управління культури, національності, релігії та туризму не проводить конкурси. Це є прерогативою обласної ради. Тому впливати на демократичність, прозорість ми просто не маємо права. Та активісти переконані, що вплив таки був неформальний і не тільки на підлеглих Ірини Трунової, а й на депутатів, які були у складі комісії. Депутати обласної ради, які голосували, вони були вже, їм була вказівка про те, що вони мають проголосувати саме так, як проголосували. Ті, які проголосували за Долінську. До речі, укладає договори із новими керівниками комунальних закладів культури лише голова обласної ради. Одноосібно. Такі рішення не виносяться на розгляд депутатських комісій та сесії. Однак у зв'язку із супротивом громадськості Михайло Загородний обіцяє ще подумати, як можна розв'язати конфлікт. Я не знайомий з цією людиною, абсолютно не знайомий. Чую оці якби коментарі і відгуки. Визначаюся з тим, що, можливо, мені треба буде, дав завдання, щоб мені хоча б надали більш детальну інформацію мої відповідні служби. І я думаю, що я хоча б зустрінусь, поспілкуюсь для того, щоб думати про формат прийняття рішення. Тобто, хоча я пояснив, що законодавчо я дуже обмежений в рамках. Я повинен підписати контракт з переможцем конкурсу. Нагадаю, контракт із директором Хмельницького обласного художнього музею Ларисою Черновою закінчується 18 червня. Наступного дня комунальний заклад обласної ради має отримати нового керівника.